Розглянемо мапу бойових дій по напрямках і пропоную почати зі сходу. Найгарячіша ділянка – Авдіївка. Війська Російської Федерації досягли часткового успіху на деяких ділянках фронту під час штурмових дій навколо цього міста в Донецькій області. Втім, українські збройні сили стійко утримують власні позиції. Про це в інтерв'ю Reuters заявив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Він наголошує, що росіяни не залишають намірів узяти Авдіївку до якогось певного проміжку часу, водночас постійно змінюючи тактику штурмових операцій. За його словами, ситуація в Авдіївці змінюється кожен день і кожну ніч. Так, додають хорошу для нас звістку у Інституті вивчення війни. Українським воїнам вдається контратакувати під Авдіївкою, і вони просунулися на схід від Невельського, невеликого села на південний захід від Авдіївки. Про це констатують американські фахівці у своєму регулярному звіті. Однак противник постійно тримає у напрузі. Ворожі війська регулярно змінюють свою тактику. Далі пропоную цитату. Я вважаю, що ми твердо дотримуємося цих ліній. Сьогодні ворог тисне на нас своєю чисельністю. Вони ніколи не дбали, не дбатимуть про свій особовий склад, наголошує представник ЗСУ Тарнавський. Так, про це свідчать і дані британської розвідки. Зокрема, росіяни відмовляються належним чином лікувати своїх солдатів із підрозділу «Шторм-Зет». Їх повертають на фронти з ранами, які ще не загоїлися, і навіть з ампутаціями. Про це йдеться у звіті Міністерства оборони Великої Британії у Твіттер. До слова, бойовиків «Шторм-Зет» можна зустріти на різних ділянках фронту, в тому числі і на Бахмутському. Про нього ми поговоримо далі. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 17 атак противника поблизу Богданівки, Кліщівки та Андріївки на Донеччині. Під артилерійським та мінометним вогнем опинилися близько 10 населених пунктів, зокрема Богданівка, Часів-Яр, Іванівське, Кліщівка, Андріївка, Курдюмівка. Про це все йдеться у звіті нашого генерального штабу ЗСУ. Але біля самого міста-фортеці Бахмут ситуація залишається складною. Далі пропоную аналітику від директора інформаційно-консалтингової компанії «Defense Express» Сергія Згурця. І на півночі, і на півдні від Бахмута ситуація залишається складною. На півночі ворог спромігся до вирівнювання по лінії Богданівка-Іванівське-Хромове. Є намагання противника просуватися по трасі Бахмут-Іванівське у напрямку Часового Яру, до якого майже 5 кілометрів. Але Часів-Яр розташований на висоті, і це має принципове значення для нашої лінії оборони, тому загарбники пробують туди просуватися, не рахуючись із втратами, прокоментував Згурець. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили 4 атаки ворога біля Синьківки та східніше Петропавлівки Харківської області. Під артилерійським та мінометним вогнем опинилися близько 10 населених пунктів, зокрема Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Ковалівка, Іванівка, Берестове на Харківщині. Додають у нашому командуванні, що відбувається нині на Лиманському векторі. Там противник безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. Сили оборони України відбили 10 атак у районах Макіївки, Луганської області та східніше Тернів, Спірного, Донецької. Від артилерійських та мінометних обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів, серед них Невське, Білогорівка Луганської області та Торське, Серебрянка, Верхньокам'янське, Роздолівка на Донеччині.